1 листопада минуло 98 років з дня проголошення Західноукраїнської Народної Республіки, яка стала визначною історичною віхою на шляху до здобуття Україною своєї незалежності. Це свято в Україні відзначається тепер на державному рівні. Урочистість з цієї нагоди спільно провели працівники Радехівського районного народного дому та Радехівської центральної районної бібліотеки. Захід пройшов в дитячому відділі Радехівської центральної районної бібліотеки. На нього запрошено школярів середніх класів, представників районної та міської влади. Пісенно-поетичну програму провели працівники районного народного дому Леся Галущак та Ольга Скопик. Світлі постаті героїв, старшин і стрільців, які ціною свого життя обороняли західні кордони української землі, стали бойовим прикладом, вояцькою гордістю та джерелом національної традиції для майбутніх поколінь української нації. Полеглі за нашу свободу, вони гартували нам меч, бо вірили в силу народу, що скине ярмо своїх плеч. Благословена будь країнська хато, що гріє наші душі, нашу плоть. Ніже ніхто не зможе відібрати те, що нам дав, навіки дав Господь. З доповіддю про історію створення та значимість проголошення ЗУНР виступила бібліотека Радехівської центральної районної бібліотеки Наталія Мандюк. Серед сторінок української історії 1 листопада 1918 року займає значиме і важливе місце, бо саме тоді українці Галичини відкрито заявили про своє прагнення жити в незалежній українській державі і бути справжніми господарями на своїй землі. Цей день увійшов в життєпис нашого народу як день заснування Західноукраїнської Народної Республіки. Окремий розділ своєї доповіді Наталія Мандюк присвятила видатним радехівчанам, які безпосередньо брали участь в діяльності ЗУНР. Про них свідчила також виставлена в залі тематична книговиставка. У період існування Західноукраїнської Народної Республіки саме отець Пельх налагоджував роботу шкільництва, брав участь у формуванні державних органів управління. Постійно підтримував близькі стосунки з президентом Західноукраїнської Народної Республіки Євгеном Петрушевичем. Степан Смальстоцький очолював військове представництво Західноукраїнської Народної Республіки. Він опублікував звернення до всіх українських вояків, яким повідомляв про створення Української національної армії. І вже 1918 року керівництво Західноукраїнської Народної Республіки призначило Степана Смальстоцького послом у Празі. У виконанні жіночого вокального ансамблю «Коралі» прозвучали героїчні та жартівливі пісні січових стрільців. Радехівські школярки продекламували вірші, присвячені листопадовому здвигу. Стрільці січові, є за що помирати, є за що проливати ворогів наших кров. Я вітер степовий, трава ся похилила, попалю січовий стрілець, дівчина затужила. Голуб пролітав, а молодий жовняр, стоячи на варті, сперся на кріса та й сам задумав. А молодий жовняр, стоячи на варті, сперся на кріса та й сам задумав. Осінь сичала розлюченим гадом, дихали гнівом вітри з верховин. Сталося першого дня листопада, мріє доміряно, зроджено чин. О, листопаде незабутній, ти свій залишив нам завіт, що волю мусимо здобути, щоб дочекатись кращих літ. Хвилиною скорбного мовчання присутні вшанували пам'ять новітніх героїв, наших воїнів-земляків, котрі полягли в АТО на сході України, захищаючи цілісність нашої держави. Щоб не марно про
пестити.